далекому-далекому краї давним-давно трапилася ця історія. Про що вона? Про життя і музику? Про любов і дружбу? Кожен знайде в ній щось своє. Тож запрошуємо сісти зручненько, дивитися пильно, слухати уважно. Казка починається.
дуже гарна донька. Про неймовірного роду принцеси вже легенди ходять. Ось я і вирішив переконатися, чи правду люди говорять. Що ж, ходімо! А тим часом у славному місті Бремені тривав непростий виховний процес. Не хочу, не буду, яка нудьга! Мені це зовсім не цікаво! Моя Люба, ну чому ти мередуєш? Мені вже набридли твої вибрики! Не хочу, не буду, не буду! Моє золоце, хочеш я влаштую тобі бал? Не потрібен мені ніякий бал! Фух, я втомився. Не знаю, що з тобою робити. Тобі нічого не подобається. Ох, бідна моя стара королівська голова. Леді та джентльмени, вперше в Бремені зустрічайте шоу-групу «Кіхті біля хвіст» і разом з ними незмінний їх соліст Труба-Дуба-Ду. Річка домиться, ще не милий її.
За Бремену я можу повернутися один. Мені не жити без моєї царівни. Зміряйте йому хто-небудь температуру. Він, напевно, захворів, що таку несенітниці говорить. Не треба йому міряти температуру. З ним все нормально. Діагноз один. Закохався. Нечасно ти закохався, друже. Ти у кого? У домі короля. Я знав, що піти з вами буде погана ідея. То що з ним робити? Не знаю. О, а що ти за вовник мерехтишний з деревами? Це ж такий карабінь. Не думаю, що нам туди потрібно. Я дещо придумав. Всі сюди. Всі сказали мені, що робити. Ех, дружбани мої, чекає на нас велика справа. Досить грабувати нам простих перехожих. Завтра сам король потрапить у наші руки. Ми захопимо його, і тоді все. Все буде так, як ми захочемо.
вдячний тобі за врятування мого життя. Сам Бог послав тебе мені на порятунок. Скажи, скільки грошей я повинен тобі заплатити за твій мужній вчинок? Мені не потрібно золото. Я кохаю вашу дочку і прошу дозволу утрушитися на ній. Обіцяю, я зроблю все, що вона буде щаслива зі мною. Ну, добре, добре, я згоден. І навіть допомогла з'єднатися двом закоханим серцям.